Висловити слова вдячності за надзвичайні результати роботи Малої академії наук і в цьому, і в попередньому роках, і результативність діяльності манівців і викладачів, менторів, і оцінена не лише на рівні області, а і на рівні держави. Відбувались зустрічі з керівництвом держави, з профільним міністром. Доволі результативна діяльність в міжнародних конкурсах. Тому хочеться подякувати вам, сказати, не зупиняйтесь. Це ваше зростання, це зростання області і в цілому це зростання нашої держави.